Початок сезону продажу бахчових культур на Дніпропетровщині ознаменувався спалахом сальмонельозу. Перша постраждала із Кривого Рогу. Жіночка купила собі кавун, який зіпсувався через неправильне зберігання, просто на асфальті та під сонцем. Одна із робітниць промисленого підприємства вирішила угостити своїх колег по цеху. Угостила. Сімеро в лікарні. Тому працівники СЕС закликають купувати кавуни та дині у місцях санкціонованої торгівлі, на офіційних ринках та магазинах. Адже продукцію, яку там продають, фахівці перевіряють на наявність різноманітних нітратів у лабораторіях. Супермаркети, сіті, коли закупають, їх прежде всього інтересують не тільки стоїмость, по якій предоставляється тот или иной товар, но и качество его. Поэтому в супермаркетах уровень контроля намного более жесткий, намного более высокий. Для уличных продавцов, так скажем, для мест выносной торговли, здесь ситуация несколько хуже. Гірше, однак, по-різному. Хтось говорив, що документів від Держсанепідемслужби на точці продажу немає, вони нібито у хазяїна. Проте після дзвінка виявилося, що ті самі головні дуже зайняті та приїхати з необхідною документацією не можуть. Хтось просто відмовчувався. Є у вас документи, як їх беруть люди? Були й такі, в кого документи знайшлися. Сторінки на камеру погортали та поспілкуватися відмовлялися. Я не даю людям. Чому? Не даю. Однак застереження, які лунають із року в рік, дніпропетровців не лякають. Вони продовжують купувати бахчеві культури з рук, вважають, що документи магазин може й підробити. Извините, но документи теж і в Варусі, і в АТБ, якщо ви маєте супермаркети, теж везде. Можуть бути не настоящі. Все у нас продається, дівчинка. До того ж, ціни в супермаркетах зависокі, а так можна і поторгуватися. На базарі можна поторгуватися. 3 копійки, душе приємно. У нас другого виходу немає. За наші гроші тільки приходиться купувати там, де дешевле, там, де у кого який карман. В супермаркетах я все одно не пойду його покупати. За свої гроші, спасибо Порошенку з Тігіпком, можу йому покланятися. Дай Бог йому здоров'я і пускай він живе на мою зарплату. Хоча є городяни, які купують у магазинах. На базарах іноді буває складно, ви знаєте, як привозять різно відкуди. А супермаркети там вже ж перевіряють. От іноді в супермаркетах покупаємо. Проте більшість дніпропетровців, із якими ми поспілкувалися, кажуть, головне знайти надійного, часом перевіреного продавця, бажано з товаром із його городу. Більше довіряю людям, які свої арбузи вирощують. А ви у них перевіряєте документи? Ні, не перевіряю. Просто довіряю. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.